Але не тільки. Також приймалися на свою рахову. На рахові рахову він Вони один одному допомагали, але Маркарі прибув був командиром цього, трансцендентного дійства, дякуючи їхнім зусиллям, чутимішнім насправді, тому що все відбувається дуже інтенсивно на кухні, вони прикладають дуже багато зусиль, але дякуючи тим зусиллям ви маєте такий чудовий красав. Харібо, давайте подякуємо їм. Харібо! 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 Я знаю, що не просто кричати Харібо з напитими ртами, щоб не створювати салюти з посаду. Але є можливість також допомогти прийняти участь, допомогти цим вітамінам. Ми насправді багато блюд, через те, що багато страв різних, вони не встигли прибрати, тому що є бажаючі приєднатися до цього процесу приготування посаду, в плані прибирання після приготування посаду, то ви можете долучитися до цього служіння, допомогти прибратися, помити кухню, помити посуд. І це дуже приємно в цей день розраження, тому що ви напряму служите самодиректорами, може так сказати. Принаймні, я дуже велика вірогідність того, що вона зверне увагу на вас, коли побачить, що ви в цей день приймаєте служіння. Так що, якщо є бажаючі поприбирати, помити посуд на кухні, то ласкаво просимо вас на кухні після посаду. Також хотів сказати, що його святість Тривікрама Сваю Махарадж також буде у нас ще завтра. І завтра на першу годину у нас починається недільна програма, недільний фестиваль. Він почнеться, як завжди, з кіртану, в першу 13.00. В 14.00 у нас буде лекція, яку прочитає його святість Тривікрама Сваю Махарадж. Після лекції у нас буде кіртан, який також він почне співати, може потім доповнити інші людей. Після кіртану буде просад. Якщо у вас є бажання прийти допомогти в приготуванні просаду, то ви можете прийти раніше, скажімо, з години на 11, на 12 і допомогти з приготуванням просаду. Після просаду у нас, як завжди, будуть надійні зустрічі, де ми можемо поспілкуватися в колах, познайомитися, розповісти щось про себе, послухати якісь цікаві історії, думки, подивитися цими думками. І після цього трансцендентного спілкування, яке насправді дуже зближує відомі, у нас буде ще кіртан. Кіртан, який є таким свого роду індикатором цієї думки, яка створюється під час спілкування. І насправді ці вечірні кіртани, які починаються в 19 годині, вони є дуже солодкими. Тому рекомендую вас завтра спланувати свій день так, щоб лишитися на довше на фестивалі, лишитися з нами, поспілкуватися і потім поспівати кіртани. Минулого разу, минулої неділі, лишилося близько 30 чоловік. Можливо, хтось не знає, як це все відбулося. Прийшов Тривікрама Махарадж в 7 годині і був з нами. Він прокривав такий рахту Джайна Махара Дайте, коротенький баджан, а все решта співали відгані, але через присутність Тривікрама Махараджа ці кіртани були дуже-дуже нектарні. Так що приємно бути до нас. І також, якщо хтось хоче прийняти участь також фінансову програму, зокрема в недільному фестивалі і будівництві храму, то ви можете зробити якісь пожертви. Ми можемо прийняти для вас пожертви на виході результату, якісь посади. Або у нас є також списки, ви можете пожертвувати туди. Харе Крішна, смачного просування.
Yeah.